Тотальна мілітаризація. Вже рік у Росії це національна ідея. Вони ж закидають що тези про те, що не служив, значить там ні мужик. Кремлівські медійники з екранів телевізора щодня гіпнотизують населення. Большой ти патріот чи ні, перевіряється дуже просто. Ти готов умереть? Сучасна Росія активно бере приклад із фашистської Німеччини. Іноді здається, що Путін робить усе можливе, аби переплюнути Гітлера і переможно зайняти його місце на Олімпі зла. Скрипіть Америка зубами, моїм убогим не понять, що ніколи Владимир Путін не посрамить Росію, мать. Але щоб відправляти на забій сотні тисяч громадян, потрібно готувати їх з малку. Всім привіт! Друзья, однополчане! Патріотичним вихованням молоді Кремль зайнявся ще на початку нульових. А скільки тобі років? 10. А чому ти йдеш з флагом «Я за Путіна»? Чим він тобі подобається? Ну, тому що він справедливий, добрий, хороший. Після помаранчевого майдану в Україні Путін швидко зметикував, що революція – це справа молодих. А від орієнтирів наступних поколінь залежить його майбутнє на престолі. Це насправді логіка будь-якої тоталітарної держави. Росія вже давним-давно є такою. Це логіка підготовки майбутніх солдатів. Але для того, щоб вони були готові до того, що їм треба буде віддавати життя за царя і отечество. Тож із першими ракетами, випущеними по Україні, російські школи та дитсадки охопила хвиля зет-патріотизму. Концерти на воєнну тематику, конкурси, урочисті лінійки та шикування. Наша армія саме спільна! На уроках дітям розповідають про цілі та задачі так званої спецоперації. Паралелі з героїчним минулим Росії вітаються. Масові розстріли молодогвардійців. Вони були підвергнуті страшнішим питкам, але ні один із них не зламився. Ніхто не здав. Це примір масового героїзму. А що таке це масовий героїзм? Це тільки феномен нашої країни. Аналогів в світі немає. І куди ж без ненависті до українців? Це звичайний дитсадок у Казані. Малюків віком від 2 до 5 років просять підтримати кривавого диктатора. На Росії все це зводиться виключно до мілітаристського угару, до того, що ми в оточенні ворогів. Ми повинні бути готові брати в руки зброю, дівчата там, ну, за їхньою логікою, не дуже гендерно рівною, там, виключно якісь там бінти і так далі, йти на фронт вмирати там за цю владу. Для цього навіть книжки взялися переписувати. З'являються теми про боротьбу проти фашистів в Україні, боротьбу Росії з НАТО, повернення споконвічно російських територій назад додому. Учебник має бути готовий для старших класів в марті. Глава нормально справиться. У нас зараз хороші експерти там сидять. Тим часом російські діти пишуть на фронт листи, в класах встановлюють іменні парти, а шкільний розклад поповнять обов'язковим предметом військова підготовка. У нас не повинно бути молодежі, яка не вміє розбирати автомат, або збирати його, або користуватися цим оружием. Тож, коли ми намагаємося сховати подалі наших дітей від війни та її наслідків, в Росії підлітків з гордістю мілітаризують. На армії багато по-малому. Узнаю патріотичну цінність нашої родини, розвиваюсь в воєнному ділі. Юнармія – військово-патріотичний рух. Його створення ініціював міністр оборони РФ Шойгу. Такий собі аналог Гітлер-Югенду часів Другої світової. Саме його членів, підлітків від 10 до 17 років, виховували в дусі ненависті до громадян інших національностей та вчила користуватися стрілецькою зброєю і вогнеметом. Співпадіння? У Путіна це, по суті, вирощування бійців для армії. Ніякого з них зиску, окрім цього, не вимагається. Це просто-напросто ідеологізація молоді, ламання їхньої психіки і створення з них майбутніх, ну, власне, мобілізованих, які будуть воювати. Як у свій час німецький фюрер пустив дітей з Гітлер-Югенду на передову під танки, і якщо хтось досі сумнівається у схожості планів Путіна і Гітлера, просто порівняйте пісні від так званої патріотичної молоді Росії і молодіжного крила нацистів. Десь Путін, русський президент, і задмій геройський малєн. Форверц, форверц, шмітерлі елен фанфарен. Vorwärts, vorwärts, Jugend kennt keine Gefahren.
битися до останнього солдата, хай навіть і неповнолітнього, у важах Кремля вважають допустимим. Тим паче на вірну смерть російські генерали відправлять не своїх, а чужих дітей. Левова частка новобранців в рядах дитячої армії ВРФ з глибинки. Російський Гітлер-Югенд для них як путівка у нове життя. Нас кормили 5 разів в день. Кормять дуже вкусно. У нас було в день по 7 занятий. У Росії на мізки намагаються впливати ледь не з пелюшок, поки критичне мислення не розвинуте, а слова дорослих сприймаються як істина. Хоча, якщо подивитися на 140-мільйонну націю, вік там не дуже то й має значення. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.